Цей анонс найбільш неочевидний, ніхто не міг пропустити, що нам покажуть саме це. Ми чекали новини про Elder Scrolls 6, реліз Ark Raiders або хоча б анонс Half-Life 3. Замість цього ми отримали чергові соузлайки, DLC, трейлери вже відомих тайтлів та купу аніме і маленьких інді-проєктів. Цього року Summer Game Fest замість вибуху емоцій подарував глядачам колективне розчарування та байдужість. Та один анонс таки став найбільш неочікуваним сюрпризом усього івенту. Привіт, це Олеж, і в цьому відео ми дізнаємось, що показали на Summer Game Fest 2025 та яка гра вразила глядачів найбільше. Пам'ятаєте, як кожен трейлер Summer Game Fest змушував тремтіти весь інтернет? 21 рік подарував нам трейлери Elden Ring та Death Stranding Director's Cut. У 22-му році нам показали Callisto Protocol, Street Fighter 6 та Aliens Dark Descent. 23-й рік не здавав позицій, і світ побачив трейлери Mortal Kombat 1, Marvel Spider-Man 2 та Final Fantasy VII Rebirth. Минулорічна трансляція не була винятком, анонсувавши неймовірні Civilization 7, Monster Hunter Wilds, Black Myth Wukong та Star Wars Outlaws, яка потім виявилась не дуже, але на анонсі усі були в захваті і сповнені надії на цю гру. За роки існування Summer Game Fest створив певний стандарт. Геймери очікували на потужні анонси, світові прем'єри та моменти, які б обговорювали з тижнями. Кожен рік підвищував планку, і спільнота звикла до того, що Summer Game Fest – це майже гарантія вау-моментів. Соціальні мережі вибухали реакціями, стрімери годинами розбирали кожен трейлер, а геймери складали списки must-buy на наступний рік. На контрасті з попередніми роками цьогорічний івент залишив більшість глядачів з відчуттям недосказаності. Так, анонси були і навіть багато, навіть занадто багато. За 2 години нам показали, уявіть, 56 трейлерів, але жоден з них не викликав того самого ефекту, що Elden Ring чи Monster Hunter Wilds у свій час. Ми не будемо розбирати кожен трейлер у цьому відео, зосередимось лише на кількох показових прикладах. Mortal Shell 2, продовження якого ніхто особливо не просив. Жанр Souls-like настільки перенасичений, що навіть якісне продовження оригінальної гри не може пробитись крізь втому аудиторії від симуляторів «Помри 1000 разів». Code Vein 2, тому що одного аніме Souls було замало. Додали кооператив, більше кастомізації, але коли кожна друга гра копіює Dark Souls, навіть вампіри в школярських спідницях не здатні вразити. Sonic Racing Cross Worlds. Sega знову намагається стати Mario Kart. Крос-платформа звучить добре, і швидкий їжак все ще швидкий. Але коли у тебе є Forza Horizon та Gran Turismo, навіщо тобі дитячі гоночки? Chrono Odyssey – чергове революційне ММО з маніпуляціями часом. Після New World, Anthem та купи інших революційних ММО геймери навчились не довіряти красивим обіцянкам про унікальні ММО-досвіди. І ось головна проблема. Все це ми вже бачили. Souls-like з китайською міфологією, кіберпанк про втрату пам'яті. Черговий шутер, але з порталами. Черговий симулятор зоопарка, але з динозаврами. Черговий VR, але з Дедпулом. Індустрія застрягла в петлі шаблонів. Реакція спільноти була передбачуваною: розчарування, сумнів та порівняння з кращими часами. Але причини цього спаду глибші, ніж просто погані ігри. По-перше, ігрова індустрія переживає справжню кризу. Масові звільнення, закриття студій, скасування проєктів – все це призвело до того, що великі анонси стали рідкістю. Студії просто не мають ресурсів на амбітні проєкти. По-друге, шаблонність. Кожна друга гра – це Souls-like у східному сеттингу, аніме клон Genshin Impact, а серед інді це лише атмосферний платформер з піксель-артом про депресію або рогалик з крафтингом. Оригінальність стала дефіцитом. По-третє, сам формат шоу. Summer Game Fest став занадто корпоративним, втративши ту живість та непередбачуваність, що робила його особливим. До речі, я готую окреме, більш детальне відео про кризу в ігровій індустрії. Підпишіться, якщо цікавитесь таким. Але не все було так погано. Кілька моментів все ж таки викликали позитивні емоції. Chronicles Medieval з Томом Гарді. Амбітна середньовічна open-world пісочниця. Гарді додає серйозності, але без геймплею поки важко судити.
Game of Thrones Conquest RTS у Вестеросі. Франшиза має болючу історію з іграми, але можливо цього разу вийде. Ark Raiders розділив аудиторію навпіл. Спочатку обіцяли кооперативний досвід, тепер це PvPvE Extraction Shooter. Частина фанатів розчарована зміною концепцією, але ті, хто грав у бету, каже про захоплюючий геймплей. Плюс нарешті є дата релізу, це вже щось. Onimusha Way of the Sword. Capcom повертає самураїв. Демо показало приземлений бій без надлишку містики. Можливо, саме це потрібно серії. Tova and the Guardians of the Sacred Tree. Аніме рогалик з унікальною системою зношування і заміни мечів посеред бою. Ідея звучить свіжо, а кооператив може врятувати навіть посередню гру. Killer Inn – асиметричний мультиплеєр на 24 гравці у готичному замку, де вовки-асасини полюють на ягнят жертв. Стелс, бій, розслідування та виживання в одному флаконі. Інноваційна механіка та атмосфера отримали похвали, але питання балансу та довговічності залишаються відкритими. Втім, якщо великі студії здебільшого розчарували, то інді-розробники знову довели, що креативність не залежить від бюджету. Кілька маленьких проєктів виявились набагато цікавішими за AAA-анонси. Мікстейп – пригода про дорослішання з музичним акцентом, емоційна глибина, про яку великі студії забули в гонитві за мікротранзакціями. Mouse P.I. for Hire з Троєм Бейкером. Детективний нуар з гризуном-детективом. Один з найочікуваніших інді-тайтлів року. Out of Words – стоп-моушен кооперативний платформер. Схожість із It Takes Two дає надію на гарний геймплей, а візуальна складова вражає. Можливо, це саме той інді-діамант, який загубився серед моря однотипних пікселів. End of Abyss – sci-fi метроїдванія від авторів Little Nightmares. Нарешті хтось розуміє, що атмосфера важливіша за кількість полігонів. Pell Dead Boxing – фізичний боксинг за лялькою із тактивним управлінням, де можна бити, ухилятися та безглуздо махати руками в химерних аренах. Стрімери в захваті від абсурдної презентації та унікальної фізики. Into the Unwell – рогалайт від третьої особи про психічно нестабільних персонажів у похмурому світі. Гра торкається тем психічного здоров'я та залежності через швидкий бій та процедурну генерацію. Зрілий підхід до складних тем – те, чого бракує мейнстрімовим іграм. Якщо говорити про найбільш неочікуваний анонс, то, звісно, першим на думку спадає Resident Evil Requiem. Capcom зуміли зберегти його в таємниці до самого кінця презентації, і це стало справжнім сюрпризом для всіх. Поєднання класичного survival horror з новими механіками виглядає дуже перспективно. Іншим кандидатом на цю роль є Strangers and Heaven від RGG Studio. Творці Yakuza представили щось зовсім нове. Детективна пригода у Японії початку 20-го століття з переходами між епохами та брутальною бойовою системою. Темна, нуарна естетика та елементи виживання – це свіжий напрямок для студії, яка вміє дивувати. Але найбільше захоплення та інтерес викликала гра, яку навіть ніхто не очікував. Головною новиною стала Wu-Tang Rise of the Receiver. Хіп-хоп культура, аніме естетика та східні бойові мистецтва в одному пакеті з динамічною музичною системою. Один з найбільш обговорюваних анонсів шоу, який об'єднав фанатів Wu-Tang та геймерів. Хто б міг подумати, що саме цей мікс стане хітом вечора. Інші анонси були або не такими цікавими, або доповнювали ролики ігор, які вже давно випускали трейлери і от-от вийдуть. Можливо, кращі анонси ще чекають нас попереду. Xbox Games Showcase відбувся через кілька днів після Summer Game Fest. Microsoft завжди вміли влаштовувати видовища, можливо, вони спеціально приберегли найкращі анонси. Спойлер, я вже подивився Xbox Game Showcase і у мене є що розказати. Детальний розбір вже готується, підписуйтесь, щоб не пропустити. Summer Game Fest 2025 став поворотним моментом. Не тому, що показав щось революційне, а тому, що показав кризу очікувань у геймінг-індустрії. Можливо, ми занадто багато чекаємо від однієї презентації, або індустрія справді потребує перезавантаження. Питання до вас. Який рік Summer Game Fest був вашим улюбленим і чому? Що з анонсів 25-го року вас найбільше зацікавило?
Чи варто Summer Game Fest змінювати свій формат? Пишіть у коментарях, обов'язково відповім на найцікавіші думки. Лайк, якщо відео було корисним, підписка плюс дзвіночок для найсвіжіших геймінг новин. Коментар з вашими думками про Summer Game Fest. До зустрічі в наступному відео, де ми дізнаємось, чи зміг Microsoft врятувати геймінг літо 25-го року.